Ну і просто зараз до нашого ефіру долучається Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Ми поговоримо, зокрема, про роботу медико-соціальних експертних комісій, на які останнім часом багато нарікань від військових. Пані Марія, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отже, справді зараз багато скарг від військових на роботу медико-соціальних експертних комісій. І очевидно, що там треба щось змінювати. Розкажіть, будь ласка, що планує робити міністерство? Чи замінять ці комісії, наприклад, мультидисциплінарними реабілітаційними командами з часом? Ну, тут найперше треба сказати, що насправді і політика багатьох європейських країн за останні роки фактично змінилась в частині підходів до людей з обмеженням діяльності, тому що фактично змістився акцент з філософії, що навколо таких людей потрібно турбуватись, до філософії, що потрібно, щоб держава вжила максимально можливих інструментів, щоб адаптувати їх до активного життя в соціумі. І фактично цю ж філософію ми зараз в контексті реформування системи інвалідності впроваджуємо і в нас в країні. І першим етапом цього є оновлена і доказова система реабілітації, фактично з використанням міжнародних інструментів, які дозволяють оцінити стан обмеження діяльності людини. Такими інструментами є міжнародна класифікація по обмеженню діяльності МКФ, яка фактично дозволяє оцінити ступінь обмеження і далі визначити усі необхідні заходи, які треба вжити для того, щоб уже на ранніх етапах повернути людину до активного життя в соціумі. Фактично, це є і послуги, які мають надаватися в соціальній сфері, освітній. До прикладу, якщо людина буде потребувати за результатами певного обмеження чи переосвіти, чи майбутнього працевлаштування. І таку філософію ми зараз також впроваджуємо в нашій країні для того, щоб перше визначити, які обмеження є, і визначити наступним етапом пакети послуг, які має отримати людина в різних сферах соціальних, освітні, працевлаштування для того, щоб, власне, повернутися до активного життя. Ми знаємо, що планується цифровізація процесу реабілітації. Розкажіть, будь ласка, як це буде відбуватися? Так, власне, цифровізація не лише реабілітації, а всієї системи реформування системи інвалідності, тому що, власне, автоматизація цих процесів в тому числі дозволить і мінімізувати корупційні можливі чинники, які можуть виникати в цих процесах, максимально автоматизувати і цифровізувати ці процеси. Власне, першим етапом те, що ми зробили вже в медичній сфері, це є можливість електронного документування реабілітації з використанням електронної системи охорони здоров'я. Фактично профільні фахівці, реабілітаційні і медичні фахівці мають змогу вносити дані до електронної системи охорони здоров'я і також з квітня будуть мати змогу формувати там реабілітаційний план людини з використанням МКФ міжнародного класифікатора. Загалом, які корупційні ризики має сучасна система медико-соціальних експертних комісій? І головне, як їх позбутися? І коли Україна перейде на нову систему категоризації людей з інвалідністю? Ну, по-перше, на мій погляд, перший ризик – це те, що фактично держава на сьогодні має стигматизуючи ще радянську систему, в тому числі, яка стосується і певних виплат. І, відповідно, у нашому суспільстві є люди, які хочуть через неправомірні дії отримати такі виплати, в тому числі і пожиттєво. Є ті люди, які шляхом неправомірних дій видають фіктивні документи, які, власне, встановлять інвалідність. І, власне, наше завдання – позбутися ось цих ключових чинників і максимально цифровізувати процеси, щоб мінімізувати людський фактор і фактично через використання міжнародного досвіду, як це є, через використання автоматичних рішень, в тому числі, побудувати цю взаємодію між різними сферами з точки зору як визначення потреб людини, так і закриття цих потреб. А як плануєте боротися з бюрократією у військово-лікарських комісіях? Як автоматизувати ці процеси, щоб військові не стояли в чергах до кабінетів, тижнями буквально не збирали ці довідки? Так, насправді, нещодавно наша команда долучилася і спільно з командою Міноборони допомагає їм, власне, в частині удосконалення процесів, які стосуються роботи військово-лікарських комісій. Зокрема, нами було проведено низку інтерв'ю з пораненими військовослужбовцями, також і з громадськими ініціативами спілкувалися для того, щоб виявити ті болі, які зараз є найбільш
актуальні для військовослужбовців, в тому числі поранених, зокрема в частині сервісного обслуговування, в частині певних забюрократизованих процесів. І фактично ми зараз організували велику роботу, яка рухається в кілька напрямів. Перший напрям – це є та ж сама цифровізація. Зокрема, у нас ми добре знаємо, що цивільна медицина все ж таки вже давно працює із електронною системою охорони здоров'я, і багато процесів там є автоматизовані. І цей досвід ми хочемо також імплементувати і військовій медицині з точки зору роботи військових госпіталів, для того, щоб вони могли мати доступ до анамнезу і хвороби людини, в тому числі в електронній медичній картці. Так само ми хочемо спільно з колегами з Міноборони впровадити і електронний документообіг, щоб, власне, зменшити кількість додаткового часу, який витрачається для зараз перевезення паперів чи подачі певних документів. Тобто це те, що стосується цифровізації. Так само ми зараз вже пілотуємо використання електронної черги, і за результатами цього пілоту будемо впроваджувати цей досвід на роботу усіх військово-лікарських комісій. Окремо є напрям, який стосується удосконалення і нормативного регулювання, тому що за результатами тих інтерв'ю і спілкування, які ми проводили, ми так само виявили певні процеси, які можна пришвидшити або досконалити для того, щоб було менше бюрократії і було, власне, легше при ухваленні тих чи інших рішень. Власне, ось такі напрями ми спільно з колегами пропрацьовуємо. І ще третій напрям – це є, власне, зменшення того навантаження, яке зараз виникло і на працівників військово-лікарської комісії, тому що фактично з початком повномасштабного вторгнення це навантаження зросло в рази. І ми розширюємо кількість, власне, ВЛК за рахунок залучення цивільних закладів, щоб збільшити пропускну спроможність і, власне, щоб було ось таких менше черг за рахунок розширення цієї мережі. А, власне, саму систему реабілітації військовослужбовців, чи плануєте її загалом покращувати? Ну, ми зараз говоримо, що ми працюємо по цивільній реабілітації, те, що є в цивільній медицині. У нас є 244 заклади, які фінансуються з державного бюджету за рахунок програм медичних гарантій. Фактично на базі цих закладів працюють вже мультидисциплінарні команди, а в складі яких є в тому числі і соціальні працівники, тому це є міжвідомчий підхід. Фактично медичні реабілітаційні працівники турбуються про стан здоров'я пацієнта, а соціальні працівники вже про процеси протезування тощо. І таким чином ми розуміємо, що одномоментно ми на сьогодні вже нашою мережею цивільних закладів можемо охопити щонайменше кілька тисяч пацієнтів, які потребують реабілітації. І такий ж самий досвід, знову ж таки, потрібно впроваджувати і в відомчій медицині, тобто в тих закладах, які знаходяться в координації Міноборони, МВС та інших відомств. Пані Марія, дякую, що знайшли час пояснити нам усі ці моменти. Це була Марія Кришевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.